Пара, яка заходить до зали урочистої церемонії з великою кількістю гостей – Павло та Вікторія. Ключові, шановні молодята, саме сьогодні, 24 серпня 2022 року, ваш шлюб у місті Хмельницькому зареєстровано. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Давайте оплески. 7 років тому в цей день вони почали зустрічатися і тому обрали цю дату як день весілля. На запитання, якими були ці 8 років, поки не стали на весільний рушник, наречені відповідають. Всякі були. Як кажуть, любов переможе. Наречені кажуть, передчуття перед шлюбом саме в цей день були тривожні. Зараз, після того, як побралися, заспокоїлись. Наступна пара, Василь та Ірина, на відміну від своїх попередників, зустрічались 10 місяців. Пропозицію Василь зробив Ірині місяць тому. Наречений зараз служить у Збройних силах. Розповідає, під військоматом стояв вже на наступний день повномасштабного вторгнення. Тому сьогоднішня дата, День Незалежності, стала для пари особливою, аби стати подружжям. Дякувати Богу, що можливість була бачитися час від часу, відразу рідше, потім десь частіше. Плани на майбутнє, кажуть наречені, не відкладати життя на потім, цінувати кожен момент прожитий разом і вже разом, як подружжя, дочекатися перемоги України. Після того, як в травні дозволили урочисто реєструвати шлюби, літо 2022 року стало справжнім весільним бумом, говорить обрядова староста Надія Дзензель. Зокрема, через велику кількість пар із вимушених переселенців. Тому що дуже було багато такого часу, коли під час пандемії люди відкладали, молодь відкладала весілля, відкладали урочисті якісь пишні гуляння. От, а зараз вони зрозуміли, що є сьогодні і вже. Життя продовжується, тому ми дуже раді, що сьогодні маємо таку нагоду. День народження держави, день народження нових сімей. Від початку повномасштабного вторгнення на Хмельниччині було вкладено 5086 шлюбів, що майже на 2000 більше, ніж у минулому році, розповідає начальник управління державної реєстрації Центрально-Західного управління юстиції Артем Багінський. Не останню роль в збільшенні кількості шлюбів, за його словами, відіграла прийнята 7 березня спрощена процедура укладання шлюбів для військових під час воєнного стану без присутності одного з наречених. Особа, тобто одна із подружжя, подає заяву тут, за місцем реєстрації шлюбу. Разом з тим, згоду на таку реєстрацію військовослужбовець може подати вже за місцем проходження служби на сході України заявою, де його підпис посвідчується його безпосереднім керівником. І ця заява також забезпечується її доставку в орган державної реєстрації актів цивільного стану. Артем Багінський говорить, за 2021 рік вирішили розірвати шлюб 370 пар. Станом на серпень ця цифра складає 260 пар. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.